Слава Україні! Шановні пані та панове, Росія – держава-терорист. Не маючи успіхів на фронті, ворог продовжує застосовувати підступну тактику нанесення ударів, зокрема із застосуванням безпілотних літальних апаратів по об'єктах критичної інфраструктури, житлових кварталах та інших цивільних об'єктах у різних регіонах нашої держави. Це робиться з метою здійснення психологічного тиску на цивільне населення. Факти щодо масштабів виробництва напередодні повномасштабного вторгнення, наслідків застосування Російською Федерацією безпілотних літальних апаратів свідчать про величезні інвестиції в виробництво і закупівлю цих засобів збройної боротьби та повсюдне щоденне їх застосування на полі бою. Трофейні безпілотні літальні апарати вивчаються спеціалістами Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки з метою вивчення способів протидії, в першу чергу, безпілотним літальним апаратам, нарощування доказової бази щодо порушень Російською Федерацією норм міжнародного гуманітарного права на території України. В експозиції представлені кілька трофейних зразків безпілотних літальних апаратів, чиїх елементів виробництва Російської Федерації та Ісламської Республіки Іран, які застосовує Росія у війні проти України. В порушення норм міжнародного гуманітарного права Росія використала безпілотні літальні апарати іранського виробництва для ударів по житлових будинках Києва 17 жовтня та об'єктах цивільної інфраструктури Білої церкви 4 та 5 жовтня. Наслідки перед вами. Для цих атак, недавніх атак по об'єктах критичної інфраструктури Одеси і вчорашньої атаки по Києву використовувалися безпілотні літальні апарати «Шахет-136». Баражуючий боєприпас виробництва Ісламської Республіки Іран. Закуплені для російської армії, вони отримали найменування «Грань-2». Цей безпілотний літальний апарат ідентифікований фахівцями центру за характерними закінцівками крила, двигуном та іншими деталями. Ми констатуємо наявність серед елементної бази комплектуючих іноземного виробництва. Ідентифікований і інший безпілотний літальний апарат іранського походження, здатний нести керовану зброю. Це «Мохаджер-6». Знизу на слайді саме трофейний зразок, збитий 23 вересня підрозділом протиповітряної оборони повітряного командування «Південь». Він ідентичний з безпілотними літальними апаратами на фото зверху зі збройових виставок. Для терору цивільного населення артилерійськими та ракетними обстрілами використовується і низка дронів російської розробки та виробництва. Найбільш поширений серед них – це «Орлан-10». Він є також найбільш поширеним трофеєм наших військ протиповітряної оборони. Використовується як розвідувальний безпілотник для ведення артилерійської розвідки та разом з іншими засобами в комплексах радіоелектронної боротьби. Виробництво без іноземних комплектуючих так само неможливе. Один із останніх трофеїв – безпілотний літальний апарат «Гранат-3». Призначений для розвідки місцевості, патрулювання, ведення спостереження, цілевказівки та управління підрозділами. Завдяки невеликій вазі, габаритам, саме головне вартості та простоті широко застосовується у ланці рота-батальйон. Окрім оптичного модуля, цей безпілотний літальний апарат може оснащуватись обладнанням для моніторингу мереж стільникового зв'язку. Безпілотний літальний апарат «Алерон-3 СВ» це комплекс ближньої дії, повітряної розвідки та спостереження. Особливістю є електродвигун у якості рушуя, конструкція типу літаюче крило, змінний модульний набір корисного навантаження. Комплекс дозволяє вести повітряну оптико-електронну розвідку з передачею інформації в режимі реального часу на відстані близько 25 кілометрів по закритих цифрових каналах зв'язку. Результати проведених досліджень свідчать, що практично всі комплектуючі, які забезпечують фото- та відеозйомку, керування апаратом у повітрі, передачу даних різними каналами, GPS-навігацію в російських безпілотних літальних апаратах є іноземного походження. Питання протидії безпілотним літальним апаратам щоденно в центрі уваги всіх причетних структур Збройних сил України, включаючи головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Ми вміємо протидіяти російським безпілотним літальним апаратам і збиваємо їх щоденно наявними засобами протиповітряної оборони. Приклад – це вчорашні 13
безпілотних літальних апаратів, збитих поблизу Києва. Проте, на нашу думку, ефективніше було б докласти більших зусиль для переривання ланцюжків постачання комплектуючих для таких дронів. Ми дякуємо країнам-партнерам за вже надані засоби боротьби із безпілотними літальними апаратами. Сьогодні, у зв'язку із протяжністю лінії бойового зіткнення, яке становить на сьогодні біля 2,5 тисяч кілометрів, наші Збройні Сили потребують таких засобів у більшому обсязі. В цій презентації ми розглянули лише кілька із найбільш поширених безпілотних літальних апаратів, які використовує Російська Федерація проти України. Їх спектр набагато ширший. Ще раз наголошую на тому, що Росія використовує безпілотні літальні апарати в порушення норм міжнародного гуманітарного права для нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, по житлових кварталах і взагалі по населенню. Дякую за увагу.